Ну, а загалом за останню добу в світі сталося понад 1000, уявіть собі, землетрусів. Більше ніж половина з них магнітудою понад 3 бали за шкалою Ріхтера. Найпотужніший за добу, 6-бальний, зафіксували ввечері 6 лютого у багатостраждальному Кахраман-Мараші у Туреччині. І там же відбувся черговий за потужністю поштовх у 4,2 бала. Це сталося сьогодні, 7 лютого, по обіді, повідомляє ресурс.